Покладанням квітів та автоматним залпом у Миколаєві вшанували пам'ять загиблих у військових конфліктах земляків. 6 грудня у День Збройних сил України пам'ятний мітинг пройшов біля меморіалу на честь полеглих воїнів АТО. 26-ту річницю Збройних сил України, а також День волонтера у Миколаєві відзначили напередодні 5 грудня урочистим концертом та врученням нагород. А от 6-го, у сам день створення української армії, шану віддали загиблим. Біля меморіального комплексу «Струни пам'яті» зібралося близько 200 містян – представники влади, силових структур, підприємці, військові. Хвилиною мовчання згадали загиблих та на знак пошани поклали квіти до меморіалу. Сьогодні ми віддаємо долг пам'яті погибшим участникам АТО. К сожалению, в это время наши ребята, николаевцы, многие погибли в антитеррористической операции, с десантной бригады, с других воинских частей. Ребята, которые были призваны по призыву с предприятий. Ну, вот, это, конечно, очень печально, поэтому необходимо помнить об этом. Біля цієї стели «Струн пам'яті» є і мої побратими, мої сослуживці. Двоє хлопців загинули з земляки Миколаївщини, які були в моєму підрозділі. Так що почтіть пам'ять, герої не вмирають.